Своєчасна операція врятувала життя столітній черепасі. В китайському місті Урумчі співробітникам місцевого акваріуму довелося звернутися по термінову медичну допомогу для улюблениці публіки гігантської морської зеленої черепахи. В неї різко впав апетит, зникла притаманна їй грайливість, а рухи стали кволими. Ветеринари нічим не змогли зрадити, і тоді черепаху вирішили відвести до лікарні. Там швидко встановили пацієнтка, щось з'їла, потрібне хірургічне втручання. Під час нетривалої операції з нутрощів рептилії витягли щось схоже на риб'ячі кістки, але то були не вони. Черепаху віддали на курс реабілітації. Хто нагодував її невідомою гидотою, має встановити спеціальна комісія акваріумістів.